зірка зі мною до класу ходила. Так само. Пані Ірино, в Тернополі маємо таку біду нового часу, яка пов'язана з тим, що залишилося дуже мало корінних мешканців, які розуміють цінність стареньких будинків і всього того, що було до війни. Скоріш за все, десь ближчим часом знесуть під фундамент каменицю отця Симбая. А я піду, візьму стільчик, сяду і буду сидіти там. А я сяду і буду там сидіти. Прухають мене, прухають, правда, разом з Криком. Що би ви хотіли сказати на пам'ять про той будинок? З цим будинком дуже багато зв'язано, тому що фактично бабця, ну, вона спочатку то і жила в них, в Симбаїв. А пізніше вже як татко женився, то татко забрав бабцю. От, і то ми там, от бабця йшла туди, і бабця нас забрала з Колею до себе. І ми так ніби як в садочку були там. І ми не мали ограничення якогось, що так, каже, що дочка отця Симбая вчила мене на фортепіано грати. І все, і до нас відносили ще дуже гарно, і отець Симбай все притулить до себе, по головці погласкає. Як ви вважаєте, ніби, що? Ну то ж, його ж можна, та там фундамент слішній, там ж стіни не такі як-небудь побудовані. Та невже його не можна відновити? Та що вже зовсім що знищити? Га? Як ви вважаєте, що в Тернополі має змінитися, щоб ті старенькі будинки не зносили, а якось до них реставрували хоч трошечки, щоб якась пам'ятка лишилася? Що має статися в Тернополі, щоб люди оце почали цінувати? Чи нічого не має? Справа в тому, що корінних тернополян лишилося вже дуже мало, які би серцем і душею своєю, єством своїм переживали за це. Їх і ту одиниці. І вже вони в такому віці, що вони вже з чимось і з кимось боротися не можуть. Справа в цьому. Якби то ще були такі, ну хоча б так років, ну 60-70. А тоді вже, якщо вони лишилися до сих пір, то їм вже під 90, і вже там нема з ким говорити вже їм. Ви будете з ними на ту тему говорити, вони навіть вас не зрозуміють, що ви хочете. І через то, а скільки таких людей ще лишилося, як я? А по-перше, такі, як я, мене то були, тому що то мені близько. А може і патріот Тернополя, і все, а він того не зрозуміє, що то каменечка, яку би ще здало зберегти. Що, то є дуже трудно, то є дуже трудно.